лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити. І можуть світитись. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Не зупиняється дощ. Ось привітали один одного головні тренери команд Ігор Жабченко та Володимир Микитін. Зараз ми побачимо склади команд, отже, гірник спорту, у воротах Коваленко, захист зліва Малакі, у центрі Цвіренко, капітан команди Ніколішин, справа Дмитро Шинкаренко, півзахист Громенко зліва, Бодня Сейдхалілов у центрі, підручний справа, і у нападі Горбаченко та Синицький, а зараз лунає гімн України. Слава Україні, героям слава, і у нас склад Металурга, у воротах Байда, захист зліва, польовий у центрі Басов та Підубний, справа Воробей, півзахист Сніжко та Палюх, Шалфеєв, Сокол, у нападі Сидоров, і також допомагає йому у нападі Могильний, отже склад команди Металург був на екрані. Арбітри сьогоднішньої зустрічі, головний арбітр Сергій Задиран, місто Київ. Асистенти Сергій Старча, місто Київ, Андрій Лікаренко, місто Чернігів, четвертий арбітр Павло Пляшко, місто Кременчук і спостерігач арбітражу Сергій Соботюк, місто Київ. Професіональна футбольна ліга повинна вирішити, як там все буде, а тут у нас кутовий, перший удар від Дмитра Піддубного. На п'ятій хвилині у нас такий невеличкий момент з кутового. Дмитро Піддубний. Дивимося на цей момент, що зараз буде. Роман Бодня з лівою пробиває, м'яч влучає у стійку воріт. І Владислав Горбаченко забиває м'яч і відкриває рахунок у сьогоднішньому поєдинку на 14-й хвилині. Отже, Владислав Горбаченко після удару зі штрафного Романа Бодні відкриває рахунок. Ось Роман Бодня з лівою. Цей момент. А тут у нас удар по воротах. Не точно, але ось низом могло бути небезпечно. Дивимося повтор цього моменту. Продовжується атака гірника спорт. Подача у штрафний майданчик. І Владислав Горбаченко пробиває ворота ударом головою, але не точно, вище воріт. Верхова передача, і тут Максим Коваленко перший на м'ячі. М'яч тут підхоплюють Металурги, знову удар від Сергія Палюха. Бачимо, що стан газону такий, що сьогодні на перший план виходить боротьба бійцівській якості футболістів. Нічого не поробиш. Подача з кутового. Не втримав м'яч Назар Байда, відскочив він. Дивимося повтор цієї небезпечної. Ось зараз у нас такий план є. Виконує, просто пробиває, виконує удар. І ось Максим Коваленко
переводить м'яч на кутовий. Просто вирішив пробити Володимир Польовий. Зараз стримувати атаки Металурга. Тут була спроба. Непогана спроба у Дворовенка. Як слід не влучив по м'ячу. Він відтісняв, відтиснив його від м'яча Денис Підручний. Такий напівепізод. Тут підбор від Металурга. Навіс. Який небезпечний момент був. Невдало вибив м'яч Максим Коваленко і Володимир Білоцерковець. Не пощастило десятці Металурга. Злів. А тут у нас момент може бути. Валерій Сад. Він вже забивав Єрнику Спорту у грі першого кола. До речі, ця гра відбулася також у Горішніх Плавнях тоді. А тут що в нас? Гол! Металурги зрівнює рахунок. Досягли свого гості. 1-1. Вітають Єгора Шалфеєва. Ось передача. Навіс, і що тут ледве м'яч не влітає у сітку. Воріт Олексій Сидоров, він, дивимося, повтор. А м'яч влучив у стійку воріт, до речі. І лунає фінальний свісток, 1-1, нічия у сьогоднішньому поєдинку. Побачимося у наступних трансляціях із Горішніх Плавнів. Зустрічей на стадіоні спорткомплексу «Юність». Ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу і до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми. На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна! Ап! І готово!